Брак земельних ділянок для інвесторів, тіньова економіка та відтік кадрів – найголовніші проблеми економіки Івано-Франківська. Про це заявили посадовці на сесії міської ради. Зокрема, через недостатню кількість вільних земель місту не вдається залучати великі інвестиції. Тому, кажуть чиновники, виходять з наявних ресурсів, готові приймати менших виробників. Зараз буде розширятися куверт України, зараз заходить ще одна підприємство з Німеччини по розширенню кабельно-провідникової продукції до промислового, до побутової техніки. І ці ми готові сприяти їм, допомагати, тому що там дійсно інвестиції ці підприємства вимагають не більше 200-300 працівників. Це важливо для міста мати такі компактні, невеликі підприємства. Втім, у міськраді сподіваються, що ситуація з браком земель зміниться після створення Івано-Франківської ОТГ, адже до міста приєднається низка сіл Тисменницького району. До нас приєднуються села, ну чи там мають намір, все-таки надіємося, що приєднаються, ну і вони приєднаються із певною землею. То ну десь і міському голові, і вам. Тобто одним з елементів цього приєднання має бути їхній там інвестиційний план так само. Тобто що вони, які вони землі готові там під промисловість, під сільське господарство, під забудову. Також в мерії стурбовані постійним відтоком кадрів за кордон. Єдиний вихід з ситуації, щоб підприємства збільшували зарплату і тим самим втримували працівників. За словами чиновників, так вже зробили декілька ключових промислових компаній. Карпати підтверджують, і Електролюкс підтверджує, і Тайко, вони піднесли зарплати. Сьогодні там з робітничими кадрами проблем немає. Тому інші підприємства, якщо вони зацікавлені в тому, щоб ми працювали, вони повинні також думати над ростом заробітної плати. І це дасть можливість нам і збільшувати в бюджет міста Івано-Франківська для реалізації конкретних програм соціального розвитку. Ну і, звичайно, все ж таки стримати відтік конкретних професійних кадрів. А от у міськраді пропонують посилити співпрацю між підприємствами і професійними училищами, аби фірми супроводжували своїх майбутніх працівників упродовж всього навчання і у підсумку давали роботу. Діти, які прямо з училища випускаються, вони летять прямо за границю. Якщо вони будуть прив'язані тут до робочих місць, до наших заводів, до наших підприємців, я думаю, вони будуть більше мати можливість залишатися тут. Ще одна проблема міста – тіньова економіка. За інформацією посадовців, нині у Івано-Франківську неоформлено працюють 20% працівників. Тому зараз продовжують роботу, переконуючи бізнес, що грати необхідно за правилами. Загалом у планах влади на цей рік сприяти розвитку малого та середнього бізнесу. Також основний акцент буде на підтримці IT-сектору. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.